До теми голосування. В Донбаському державному педагогічному університеті сьогодні обирали ректора. Переважно більшість голосів отримала Світлана Омельченко. Світлана Омельченко – уродженка і мешканка селища Райгородок Слов'янського району. З відзнакою закінчила Ворошиловградський державний педагогічний інститут імені Тараса Григоровича Шевченка. Працювала вчителем історії. Прийшовши у 1992 році на кафедру педагогіки СДПІ асистентом, захистила спочатку кандидатську, потім докторську дисертацію і зросла до звання професора і згодом посади завідувача кафедри теоретичних та методичних основ фізичного виховання і реабілітації. Світлану Олександрівну за період педагогічної діяльності нагороджено почесною грамотою Міністерства освіти України, грамотою президента України, грамотою Академії педагогічних наук, нагрудним знаком відмінник освіти Василь Сухомлинський, а також нагрудним знаком за наукові досягнення. Заміжня, має двох дітей.